Незвичний діагноз – запорука вдалого лікування та швидкого одужання. Саме про діагностику, якою вона є на сьогоднішній день, будемо говорити з лікарем ультразвукової діагностики Дніпропетровського обласного онкологічного диспансеру Максимом Пашковським. Доброго дня, пане Максиме. І насправді для того, щоб знати, як лікувати пацієнта, потрібно обов'язково зробити точну діагностику. Від чого вона залежить? Добрий день, Юлія. Вы отлично сегодня выглядите, в принципе, как и я. Дякую. Именно с улыбки должен начинаться визит пациента к врачу. Врач, его основная задача, тем более в онкологии, его основной задачей является установить доверительные отношения между пациентом и собой. Он должен проявить к пациенту сочувствие, даже если пациент пришел, так сказать, уже на поздней стадии, он Ви знаєте, пане Максиме, от насправді пацієнти до вас – це ж все ж онкодиспансер, так? Так. І ми розуміємо, що люди приходять в тяжкій формі або з підозрою на щось, так? Тобто вони вже повинні встановити контакт між лікарем і, звичайно ж, йому довіряти. От часто так бувало, що люди не довіряють. Зараз медицині, можливо, і справді не дуже хочуть довіряти. К сожалению, зараз люди дуже багато читають. Читають в основному в інтернеті. І самыми опасными вещами является то, что человек, прочитав в интернете, что у нас в стране рак не лечится, у нас в стране нет никаких возможностей для этого, рак вообще неизлечим, это его пугает. И зачастую они очень поздно обращаются к специалисту нужного профиля. Поэтому чим раніше почнеш лікування, тим ефективніше воно буде. Так, ну але ж треба заздалегідь звернутися, тобто треба розуміти, що з вами все добре, і треба знати, що на ранніх стадіях легше піддається лікуванню та чи інша пухлина, чи та чи інша хвороба. Ну, не будемо зараз пояснювати, що саме, так, але все ж лікується на ранніх стадіях краще і ефективніше. Але я хотіла запитати вас спочатку про те, які зараз методи діагностики існують на сьогоднішній день, і чи може українська медицина поставити ту диагноз? Да, вполне. Сейчас существует очень много методов диагностики и лабораторных, и дополнительных методов диагностики, таких как зачастую это МРТ, компьютерный томограф, ультразвуковая диагностика, которая не уступает этим методам. Тем более у нее нет никаких противопоказаний. Поэтому люди должны чаще сами заботиться о своем здоровье и проходить профосмотры. Тогда будет и лучше, и больше выявляемость, и, соответственно, лечение, результат. Часто так стається, що пацієнт, прийшовши на перший діагноз, він вже бачить, наприклад, що він поставлений, але йде перепровірити. Чи правильна така тактика, чи потрібно довіряти одразу своєму лікареві і тій процедурі, яка вже на сьогоднішній день зроблена, чи все ж потрібно перевіряти і бажано не в одному місці, а можливо вдвох? Нужно довіряти своєму врачу лечащему. Потому что, когда пациент начинает ездить по различным клиникам и перепроверять, он просто-напросто теряет свое время. Так же, как многие люди обращаются к нетрадиционной медицине, они просто теряют свое время. А их время – это жизнь. Ну, это если уже справді онкология, да, так? Да, если уже онкология. И врач обязан с человеком найти, каждому человеку найти, поставить контакт. То есть ты не можешь сказать человеку прямо в глаза, что у вас все хорошо, а в глазах написано, что все, баста, приехали. Нужно говорить пациенту правду, говорить ему диагноз, какой он есть на самом деле, и решать эту проблему вместе. А якщо такий діагноз невтішний, а людина настільки швидко може побачити щось негативне, що не захоче потім навіть лікуватися, і це може призвести до негативних наслідків. Не дарма ж раніше так був поставлений це питання, що не говорили одразу пацієнтові, а намагалися сповістити найближчих родичів чи найближчих друзів.
для того, щоб людина, отримавши от все, увесь негатив, щоб вона могла впоратись і таким чином їй допомагали близькі люди. От як ви до цього ставитесь? Чи потрібно все ж залучати близьких людей, якщо діагноз невтішний? Конечно, нужно звать родственников, чтобы они объясняли, разговаривали с этим человеком, если вдруг не получается у врача. Но зачастую врач, грамотный, опытный врач, может сам убедить пациента, что ему нужно делать то-то, то-то, то-то. Угу. Ну, якщо вразливі такі пацієнти, дуже часто ж трапляється так, що людина вразлива, вона, почувши такий діагноз, може зробити неправильні дії, і тоді лікареві доведеться вдвічі більше зробити роботи, аніж він би зробив це, якби людина була в нормальному, спокійному стані. Ви ж, мабуть, часто зустрічали таких пацієнтів. Да, я хочу вам сказати, що не завжди родственники допомагають. Родственники іноді можуть зробити і хуже. Когда пациент уже готов приступить к лечению, проходить диагностику, обследование, родственники это просто все останавливают. И, к сожалению, у них... К сожалению, это еще и финансово затратно. Так. Чому родичі зупиняють, ви кажете? Потому что тоже боятся. Иногда бывает так, что человек приходит на четвертой, к примеру, на третьей стадии заболевания, и родственники просто не хотят с этим бороться, не хотят тратить свои силы. Это, конечно, очень обидно. Але ж бували такі випадки, коли людина, навіть будучи на останніх стадіях, одужувала? Да, конечно. Если человек будет четко придерживаться рекомендаций врача, то лечение будет успешным. Від чого залежить успех у лікуванні, на ваш погляд, и виходячи з вашого досвіду? Мне кажется, во-первых, у человека, который все-таки уже столкнулся с онкологией, должен сохраняться нормальный позитивный настрой. Потому что в наше время рак лечится и на последних стадиях, тяжело, долго, на это нужно много времени, много усилий потратить. Но при этом все равно нужно позитивно смотреть на это. Можно зажить ярче, чем вы жили до этого времени. Вот, к морю съездить. Ну, знаєте, якщо людина поїхала до моря, каже, треба взагалі інакше подивитись на своє життя, можливо, ви робили багато помилок. І тепер, зараз ви можете звернути увагу на тих людей, які поруч з вами, на ті моменти, на які раніше не вистачало часу. Да, правильно. Можливо, щось зробити те, про що ви увесь час мріяли, і тут якраз, коли ви розумієте, що часу у вас не так багато, можливо, все вийде і добре, так? І люди, коли просто можна в це повірити. Так. І люди, коли починають все це робити, вони розуміють, що їм хочеться і хочеться жити, і так само вони швидко можуть одужати. Чи в Україні справді ті методи, які пропонуються для лікування онкологічних захворювань, вони виправдані і приносять такий самий ефект, як можемо порівняти з іншими країнами? Чи зараз вже на такому рівні, чи ні? Мені кажеться, что в сложившейся нынешней ситуации лучше не сравнивать медицину с другими странами. Но она, я вам хочу сказать, не хуже. Бывали такие случаи, когда женщины летят в Израиль, лечатся, а потом приезжают к нам в онкодиспансер и продолжают лечение. Угу. А чому так? Вони спочатку подумали, що там краще буде? Да, конечно, вони подумали, що там краще, але я вам хочу сказати, що в нашій країні вистачає достатньо грамотних, опитних спеціалістів, які сталкиваються з цим кожен день. Но почему-то наші люди цьому не вірять. Можливо, через те, що перебіг самого захворювання і результати не зовсім втішні, тобто бачать відсоток і розуміють, що може бути гірше, чи просто взагалі це викачка грошей. І часто... Якби люди вовремя проходили профосмотри, обращались к врачу, то они бы заметили результат. Но с учетом того, что они приходят уже
не, так сказать, не с первой стадии заболевания. Соответственно, да, это будет рассматриваться как и выкачка денег, потому что будет уже лечение гораздо дороже стоить, чем на первой, на ранней стадии. Это будет потрачено больше времени, больше усилий. И поэтому иногда бывают обозленные пациенты, но все равно нужно находить к ним подход, потому что ты же врач, нужно помочь человеку. Пане Максиме, як ви, коли бачите людину, яка починає говорити, що винні ви, ну, наприклад, так, ви ж перша людина, яка зустрічається на шляху ось такого невтішного діагнозу, ви перша людина. І, мабуть, ви чуєте вже одразу в свій бік усе. Ваші дії. От я просто бачу, наскільки ви спокійна людина. Я так розумію, що і там з пацієнтами ви так само себе поводите, мабуть, так? Спокійно, врівноважено, вислуховуєте. Стараюсь. Я їм даже советую для підтримання, так сказать, настроєння, слушать какие-то там позитивные песни, Боб Марли, там комедии смотреть различные. Да, бывали такие случаи, когда меня обвиняли в том, что я нашел. Но спустя некоторое время они приходили и говорили спасибо. Но это вполне ожидаемая реакция, потому что человек не готов к этому. А от насправді, знаєте, уявімо, що людина отримала ось такий негативний результат, вона не сподівалась на це, вона побачила. І які дії її можуть бути? Вона справді, вона в шоці, вона не розуміє, що відбувалося, чому так сталося. І найголовніше – це як лікувати і чи може бути позитивним результат? Звісно, результат завжди буде позитивним, якщо вовремя, опять же повторюсь, вовремя почати лечення. Чоловіка потрібно убедити, що рак – це болезнь, да, тяжела, но это все поправимо, все излечимо. На это просто нужно определенное время, терпение и желание. Ну, не обязательно, как только тебе поставили диагноз или заподозрили, сразу писать завещание. Ну, нужно побороться. Скільки потрібно часу для того, щоб вилікувати, ну, візьмемо першу стадію, вилікувати онкологічне захворювання? Это, во-первых, зависит от локализации заболевания и, конечно же, от самого пациента. Ну, приблизно так. Скільки років потрібно чи місяців боротися? І на якому етапі люди переважно опускають руки? Они могут опустить руки сразу. Это очень плохо. Они могут опустить руки после нескольких курсов химии, когда им кажется, что ничего не меняется. Но цель химиотерапии, к примеру, если возьмем химиотерапию, это остановить рост, либо же пустить в регресс саму болезнь. Так. И иногда это их, так сказать, просто от... Ну, так, люди розчаровуються, люди бачать, що починає вилазити волосся, бачать якісь зміни, які з ними... А воно потім відростає. От, бачите, от якби люди розуміли, що це все ненадовго, це лише той проміжок часу, який потрібно пройти, треба це все пережити, і буде легше, буде простіше, буде краще. Чи такі лікарі, от, як ви, наприклад, так, які на перших стадіях бачать людину, на перших початках, так, ви ж перша людина, яка це розуміє, ви ж можете таку консультацію проводити? Як от взагалі спілкуєтесь з пацієнтами? Звісно, об'ясняю пацієнту, що йому потрібно зробити то-то, що у вас заподозрено таке-то заболівання з такой-то локализацией. И, конечно же, нужно говорить о последствиях, если ничего не делать. Потому что если ты скажешь пациенту, что у вас подозрение, к примеру, на заболевание шейки матки, она скажет: хорошо, спасибо, и пойдет. Ее нужно направить и объяснить, что будет, если не предпринимать никаких мер. Вот. Поэтому самое главное – это профилактика, регулярные профосмотры. К примеру, к девушкам я хотел бы сказать, что квинтэссенция их красоты в основном заключается в их здоровье, а не в внешнем тюнинге.
Ну, ви поняли, чому. Так, я розумію. Є такі зараз випадки, мабуть, вони почастішали, тому що мода змушує дівчат звертатись до різних засобів для того, щоб покращити свій зовнішній вигляд, але ж це впливає. І добре, що ви про це тільки що пригадали і про це сказали. Хочеться наостанок почути від вас рекомендації для тих людей, які побачили, почули чи дізналися про свій діагноз, навіть якщо він невтішний. Я рекомендую сразу же обратиться к специалисту этого профиля и не тратить время, не искать какие-то отговорки, какие-то другие выходы. Если вам, у вас заподозрили какое-то онкозаболевание, сразу обращайтесь в онкодиспансер. Я вам дуже дякую, пане Максиме. Насправді, поговоривши з вами, розумієш, що не буває поганих результатів. Вони завжди будуть добрі. Все буде добре. І все буде так, як ви цього захочете, як вам це потрібно. Лише треба підготуватися. Треба розуміти, що лікуватись потрібно обов'язково, так? А найголовніше – це прийти вчасно. Да, дивитися, найголовніше – це час. Що з вами все добре. В цьому випадку час може працювати проти вас. Ну, я так думаю, що люди зараз подивились, послухали, почули і підуть вже перевірятися і дізнаватися, що з їхнім здоров'ям. І дуже сподіваюся, що нічого такого поганого не знайдеться. Я вам дуже дякую, пане Максиме, що прийшли до нашої студії. Будемо сподіватися, що результати будуть лише гарними. І ви до нас прийдете з гарними новинами, розкажете про те, що в нас все добре. Відсоток той позитивний буде більшим. Ну, а ми з вами зустрінемось вже за декілька хвилин. Yeah.